Двошаровий каремат-гармошка Hunter White від бренду Basecamp – це нова розробка українського бренду. Отож, у сьогоднішньому відео ми детальніше розглянемо саме цю модель. Даний туристичний килимок Пінка складається гармошкою. Така конструкція дозволяє використовувати килимок як матрац з подушкою або як високу сідачку. Від попередніх моделей він відрізняється збільшеним розміром і товщиною та підвищеним рівнем теплоізоляції. R-value дорівнює 2,4, тому він цілком підійде для міжсезоння. Основу моделі Hunter складає піна. Її закриті комірки чудово зберігають тепло та не вбирають вологу, а два шари піни згладжують на рівності рельєфу. Позитивні відгуки тих, кому вдалося першими протестувати модель, свідчать про високу якість та комфорт. Замовляйте і ви Hunter White на нашому сайті та оцініть усі переваги цього каремату.